Раді стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяв. Ой, як я се покольдував, а захрепло горле. А як я се набрав, зараз ляжу долі. Файні куми світа. Ну, я наробився так, до церкви не попав, спав, як той дітвак. Та теж як на службі холодець згадав, тож більше ніде не слухав, але ж тіло уявляв. Файні свята у сусіда, на базари вторував, так же нині огеп я жінку свою зажигав. Ото свята, ото свята. Люди, хаменіться, чи всьому суть різдва, напхати, налізця. Різдво – це посвободу, найбільшого рабства, неволі гріха. Ось справжнє багатство. Чи потрібні Богу порядки у хаті, коли місце у серці нема для дитяти? Колись теж не прийняли чужинців незнаних. У печери послали, у борг та гнали. І там, у гора, віжовень на сіні, вогнем незбагненно втілився нею. Ну і деньок сьогодні випав. Що з тобою сталося, сину? Серце моє болить, діду, за недолю батьківщини. Зла імперія скувала, полонила цілий край. У ярмо позапрягала, ой, бідося, а був рай. Земля ця обітувана, тече медом і молоком. Та ми з того ніц не маємо, під чужинським каблуком. Діду, знаєш, всі говорять, що до нас прийде Месія, військо наше він очолить, всіх євреїв він підніме. Подолає зли сусідів, тоді ми запануєм. Бачив я багато у світі, та боюся, що зруйнуєм світлі мрії та надії. А на місце окупантів свої стануть, та ще гірше. З брата шкуру позирають, нагнуть нарід і ще більше. Ні, я думаю, Месія не для того світ прийде. Розбиваєш ти надію, серце краєш молоде. Дивний Бог наш незбагненний. Бачить далі він, ніж ми. Та... Він пошле до нас Месію, щоб від гріха нас їх спасти. Та світися намов. Ой, так сяєш, ніби в день. Хто ви? Як до нас зайшли? Не лякайтеся вишень. Вістку радісно звіщає. Народився дне спасити. І ось знак на сіні в'ясла. Дитя знайдете сповите. Бо Бетлеєм і нині новина. Пречиста діва зробила сина, в яслах сповитий поміж медлях і спочив на сіні вогне обнятий, в яслах сповитий поміж медлях і спочив на сіні. Месія в стаєнці, не в царській палаті. Чи це перешкода його привітати? Збираємо шхутку, шаємо дорогу. Подумайте, дядько, Месія у бої. Чи дійсно він той, хто потрібен народу? Не цар, не господар, не багатого роду. Справжню свободу здобудем тоді, коли із Христом будем жити усі. Три є царі, де ви йдете? Вийдемо в Ефлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Вийдемо в Ефлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Дивні чутки долітають. Чужинці якісь прибули. Любі гості, вас вітаю. Що ви ці ще тут забули? Великий Іроде зі сходу, сюди зоря нас завела. Тут сонце сходить для народу, від нас йому поклін хвала. Старче, я не розумію. Сонце, зорі, про що мова? Ще трохи я здурію. Це якась нечиста змова. Ми волхви, усе життя, ми вивчаємо зірки. І помітили недавно в небі дивні знаки. Зоря нова сповістила, народився цар царів.
той, кого чекало людство ще з Адамових часів. Хоч і знатного народу, та й пристрастей залежить. Цей Месія дасть свободу, істину усім безмежу. Йому хочемо поклонитись. Де дитятко це маленьке? Я б хотів йому поклонитись. Ой, загроза, то є зле. Є пророцтво з Вифлеєму. Вийде вож пасти народ. Як знайдете, поверніться, щоб і я без перешкод тому хлопцю поклонився. І з йому такий не снився. Золото царський дарунок володарю людських сердець. Ладан похучує Рею, що прийме жартовний вінець. Миро, що різні недуги лікує, спасителю душ і тіл наших дарую. На дорогу, якою прийшли до Христа, немає більше вам вриття. Іншим путем повернули, поманули спину безбожному іроду, не повідали. Обдурили, обвели навкруг пальця оті волхви. Зникли, сліду не лишили. Про свободу розводили. Смерте! А, я тут! Провчи добре отих смердів. В кожну хату завітай. Хлопців до двох літ стинай. Великий могутній царю дурний, здобув так багато, та далі пусти. Ти думаєш вічно тут царювати, мене на ворогі як пса гнати. Але, коли прийде твоя пора, та я ж буду для тебе, як чорна діра. А цей Месія дає всім надію, крізь мене пройти, з Богом буде завжди, але не ти. О, все, Ігор, давай. Як часто надіємо, що зі смерті тирана свобода і до Богу між нами настане. Та чвари і заздрість, захланість і змоба знову свободу заводять до гробу. Лиш би зріха християнське життя. Світло дарує нам майбуття. Що ви тут це про свободу товчете у ступі воду? Гляньте краще на столи та поводьтеся як ми. Яка шинка, а наливка, солоденька горілка. А розмова-обмова звучить як сопілка. Чи смачну печінку брата споживати, чорною завістю кістки обгладати? Навесь свобод за успіх сусіда. Уміти вісеть усього радіти. Знаєш, а в тому щось є. Давай завінчуємо, народ на щастя. Христос се рождає, сестри і брати, і ми вам бажаємо в гаразді бути. Щоб все у вас велося, добробут настав. Сусідів ніхто з вами не враждував. Щоб праця щира приносила радість. Здоров'я міцного, хай тече всяка слабість. Божого миру і благодаті. Щастя правдивого в вашій хаті! Христос се рождає! Славімо Його! А на цьому слові бувайте здорові!